Всім привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо з вами таке питання про продовження віз та карти побиту для іноземців у Польщі. Так от зараз у людей з'явилася така невелика плутанина у датах, оскільки на сьогоднішній день є тако багато різної інформації про те, до якого періоду продовжуються ці документи. До 23 серпня 2023 року. Чи все ж до 31 березня 2023 року? В цьому відео ми розберемося, звідки виникла така плутанина. А перед початком цього відеоролику я б хотів нагадати, що внизу в описі під відео ви знайдете посилання на групу Viber з роботою в Польщі. Підписуйтесь на цю групу, вакансій багато, і після нового року їх буде ще більше, особливо для жінок, тому що вони зараз у дефіциті такі вакансії. Тому підписуйтесь на цю групу Viber. А ми починаємо. Поїхали! Так от, така плутанина у датах виникла через законодавчі акти, які прийняті у Польщі, або ті, які ще знаходяться на узгодженні, тобто ті, які ще не діють. Так от, по-перше, зараз діє так званий діючий ковідний закон, про який ви знаєте, який автоматично продовжує документи іноземців до закінчення дії стану загрози епідемії плюс ще 30 днів. І на даний момент цей стан загрози у Польщі епідемії. Продовжено до 31 березня 2023 року. І в тому випадку, якщо його не продовжать далі, то тоді людям потрібно буде або залишити Польщу, або ж подати документи на карту побуту. Але тоді звідки з'явилася ця дата, 23 серпня 2023 року. Так от наразі у Польщі розглядається такий законопроект про допомогу громадянам України. Який планується розглянути на засіданні Сенату 11 січня. Тобто, як ви розумієте, цей закон ще не підписано. Так от у ньому також стосується така тематика продовження термінів оцих документів для іноземців, причому не лише для українців. Тобто для тих людей, які перебувають у Польщі за продовженими документами. І у цьому проєкті закону термін продовження національних віз та карт побиту пропонують відв'язати від загрози епідемії та встановити остаточну дату їхньої дії до 23 серпня 2023 року, включно. Так от у зв'язку з цим і виникає у людей така плутанина. Коли ж закінчиться дія таких подовжених віз та карт побиту? Але як ви вже зрозуміли з цього відео, зараз діє саме підписаний документ, який продовжує дію такої? Епідем загрози до 31 березня. Але якщо 11 січня ухвалять останню версію законопроекту про допомогу громадянам України і закон буде підписаний президентом, то продовження візи та карти побиту діємуть до 23 серпня 2023 року. І так само дуже важливо, не буде ніяких плюс 30 днів на подачу документів. І як я вже казав, це стосується не лише українців, а всіх іноземців, які знаходяться у Польщі. Які перебувають в Україні за такими подовженими документами, так от, якщо ці зміни відхилять. І він, як і раніше, залишиться прив'язаним до епідемічного статусу в Польщі, то в такому разі візи та карти побиту втратять чинність через 30 днів після зняття цієї статусу епідемугрози. Нагадаю ще раз, зараз вона діє до 31 березня. Але знову ж таки, її можуть далі або ж продовжити, або ж остаточно скасувати 31 березня. Так от посилання на цей законопроект я залишу внизу в описі під відео. Але в будь-якому випадку, якщо трапиться одна з цих ситуацій, то треба буде в будь-якому випадку або виїхати з Польщі, або відкривати нову візу чи карту побиту, або ж встигнути виїхати і заїхати до Польщі. Тоді буде вважатися, що ви заїхали до Польщі після 24.02 і зможете підпасти під захист. Польщі у зв'язку з війною в Україні. Тому в будь-якому випадку, щоб не трапилось, треба буде далі діяти. Тому, якщо у вас є зараз така можливість виїхати з Польщі та заїхати, підпасти під закон. Е під спецзакон отримати прихисток у Польщі, тоді вам не треба буде думати про ці всі, всі нюанси. Ну що ж, друзі, ось такий відеоролик. Розібрав з вами таку путанину, тому сподіваюся, відеоролик був корисним. Якщо так, звичайно, ставте лайк, підпишіться на мій канал. І, як зазвичай, внизу в описі під відео ви знайдете багато цікавих посилань. Це нагадаю робота в Польщі, це. Ми робимо різні документи для заїзду до Польщі: запрошення, це страховки, це допомога у відкритій візи. Також це ютуб-канал з вивчення польської мови. Вчора вийшов там новий відеоролик, до речі, можете подивитися. А також це посилання на безкоштовні перекази грошей з Європи в Україну. За моїм посиланням, ви, як завжди, отримуєте безкоштовні перекази абсолютно у всіх напрямках. Тому реєструйтеся зараз, а кошти переводите пізніше, коли вам це буде необхідно. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд і до зустрічі! наступних відео. Всім наразі!